Наш ворог мріяв, що ми відмовимось відзначати 9 травня і перемогу над нацизмом, щоб слово денацифікація отримало шанс. Ми ніколи не забудемо те, що зробили наші предки у Другій світовій війні, де загинуло понад 8 мільйонів українців і додому не повернувся кожен п'ятий українець. А загалом війна забрала щонайменше 50 мільйонів людських життів. Ми не кажемо, можемо повторити. Бо хотіти повторити 2194 дні війни може тільки божевільний, той, хто вже повторює сьогодні жахливі злочини гітлерівського режиму. І зовсім скоро в Україні буде 2 дні перемоги, а в когось не залишиться жодного. Перемогли тоді, переможемо і зараз. І Хрещатик побачить парад перемоги. Перемоги України. З Днем перемоги над нацизмом. Слава Україні!